цей рух до Європейського Союзу, це ж не просто рух до того, що ми прийняли рішення і ми йдемо до Європейського Союзу, і от чому? Бо в Москві гірше. Ні, не просто того, що в Москві гірше, а то, що там от є ці принципи. Люди вже якось за декілька десятків років навчилися дати, знайти можливість дати людині роботу. Найти можливість не просто дати роботу, а ще й щоб людина інсентив, це знаєте, мала бажання отримати цю роботу через хорошу освіту, через хорошу зарплату. Вона мала можливість отримати кредит, дешевенький кредит на придбання житла. 30 років, якби вам дали не гуртожиток, а на 30 років кредит під 3% річних, як отримує німець, я думаю, що ви б його якось виплатили.